Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві вшанували пам'ять євреїв, які загинули під час Голокосту. В місті оголошено карантин у 13 навчальних закладах. Кількість хворих на кір в Миколаєві збільшилася. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському товаристві єврейської культури відбувся захід до Дня пам'яті жертв Голокосту. Запалили 6 поминальних свічок в пам'ять про 6 мільйонів євреїв, які загинули під час Голокосту. Нашу бывшу узницю, хоча слово «бывша» здесь условно можна применити, Людмилу Михайловну Рідькову зажечь, якщо зі мною. Про мету заходу розповів голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада» Михайло Гольденберг. Дуже важливо, щоб якомога більше було присутніх на цьому дні молодих хлопців, підлітків. Тому що головне завдання, розумієте, навіть в самій назві звучить слово «пам'ять». Головне завдання проведення цього дня в тому, щоб передати спогади, передати знання тих, хто це пережив, про цю трагедію наступним поколінням. А головне – пояснити, чому таке могло статися, пояснити причини цього і ознаки, які, якщо і будуть відчуватися, виявлятися в якихось вчинках влади або звичайних громадян. Припиняти це. В диму і мраке свобода білий, птицею вильканула. Это наше танго, играй под чорним дубом. А может стоит сделать нам рывок, и станет он немножечко другим? Ведь в детстве мы не думали об этом. Нам было весело, играя в салки. Гоняли друг за другом следом. І пригалі всі вмісті на скакалку. В рамках проєкту «Театр очевидців» актори театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури презентували виставу «Стіна». Оттуда возвращаєшся з трудом. Представники різних поколінь розповідають свої історії. Здесь, в Николаєві, по радіоточці, голосом Левітана нам сообщили о начале войны. При подходе немецких войск к городу Николаеву завод 61 коммунара должны были эвакуировать. Папе предложили, заставили сопровождать свой цех Вона, бачите, повторила за мене все, як я це сама пережила. Все моє життя прожила зі мною. Сама ледве витримала і плакала. Ну нічого, виростали ми, вижили, виживемо, дай Боже, щоб більше не повторилось нічого схожого. Коли ти читаєш в учебнику, коли ти читаєш підручнику історії, як це все сталося, це зовсім інше. А коли ось спілкуєшся з людиною, яка це пережила, це набагато сильніше пропускаєш через себе. В связи с началом войны мы вынуждены были эвакуироваться. Тогда мне было 1,5 года. Отец с мамой и со мной в то время были в командировке в Москве от завода электромонтажного треста. И когда началась война, отец отправился добровольцем в армию, а нас постарался эвакуировать. Стена. Стена твоих потухших грез, бессмысленных побед. Стена несбывшихся надежд, мечтаний прошлых лет. Стена растерзанной любви, стена жестоких слов.
сгоревших до золы страстей, стена кошмарных снов. Робота над проєктом «Театр очевидця» розпочалася у грудні 2017 року. Мета – розповісти про трагедію єврейського народу молодому поколінню. Те, що ми сьогодні побачили, це є перша основа. Це не якийсь літературний твір чи спогади, які записані вже кимось. Ці історії, які ми почули, це є справжні переживання очевидців та розповідь про них підростаючим поколінням і як слідство, як наслідок хвилювання цього підростаючого покоління, це є, мабуть, ціль проєкту «Театр очевидців». Світлана Кльосова, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні до пам'ятника жертвам Голокосту в Миколаєві поклали квіти. Також біля меморіалу головний рабин Миколаївщини прочитав молитву в пам'ять про жертв подій вересня 1941 року. З цього місця у 41-му нацистські окупанти відправили на розстріл понад 10 тисяч євреїв. Сьогодні сюди принесли квіти рідні та близькі розстріляних людей. Серед них Людмила Редькова. Жінці вдалося уникнути гибелі. Тоді їй було 5 років. Чудом уцеліла. Чудом. Дивом вціліла. Дивом. Тому що ось на цьому місці стріляли. Коли востаннє ось на цьому місці стріляли. Це було просто диво. Я вважаю, а мама була українка. Але тоді довго не розбирались. До того ж, по доносу сусідів. Є те, що називається кадіш. Є те, що називається кадіш. Кадіш – це поминальна молитва. Текст цієї молитви говорить про те, що ми молимось за душі цих людей. І просимо Всевишнього, щоб люди стали ближчими до Бога. І все те, що стосується їх духовного продовження життя, було успішним і спокійним. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В день пам'яті жертв Голокосту наші журналісти поспілкувалися зі свідком тих подій Леонідом Каменським. Що він пережив та як вдалося вберегтися? Далі у сюжеті. Леонід Каменський народився в 1934 році у Миколаєві в родині єврея та українки. Родителі мами, отчим. Батьки мами, відчим були проти радянської влади. Вони не любили радянську владу, не любили євреїв, і вони були проти шлюбу цього. Тому, коли мама все-таки без згоди батьків вийшла заміж у 32-му році, їм, звичайно, не було де жити. Коли почалась війна, родина жила у Кіровограді, нині Кропивницькому. Батько одразу пішов на фронт, а мама з сином намагалися евакуюватися. Але не встигли, опинилися в окупації. Вдалося отримати дозвіл повернутися за місцем проживання – до Миколаєва. І мама з сином рушили додому. Дороги були абсолютно, хоч це був початок літа, дороги були абсолютно порожні. Нікого з людей, ніхто нікуди не пересувався, а в кюветах ще валялись трупи. Причому вони були вже надуті, вони вже напіврозкладені були. Леоніду Іллічу і досі важко пригадувати побачене. Мені запам'яталось найбільше Крутий Яр, де були звалені. Мабуть, бомбування було перед нами. Мені вже був 8-й рік, ось такий яр і там тіла. Мені запам'яталась жінка в блакитній сукні. Родина матері прийняла, але дорікала одруженням з євреєм. А ще й сусідка підбивала інших сусідів написати заяву у гестапо. Ви знаєте, кого ми утримуємо? Ви знаєте, що вони обидва, чоловік та дружина, члени партії? Ви знаєте, що він єврей, чоловік? Тому можете собі уявити, 30-річна жінка, чи скільки там їй було тоді. Кожен грюк, кожен стукіт відгукувався у її серці, що ось-ось прийшли за нами. Після звільнення Миколаєва та закінчення війни була школа, училище, військова служба, університет, робота, дружина, син, онуки та правнуки. Я вам скажу так, якби мені потрібно було прожити життя наново, я б його точно так і прожив. Я не зробив у житті ніяких помилок і мені нема про що шкодувати. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 3 тисячі миколаївців захворіли на гостру респіраторну вірусну інфекцію та грип. З них 824 – учні навчальних закладів міста. Від сьогодні 13 шкіл обласного центру закриті на карантин. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Вичко.
На раді ми не говорили про оголошення карантину, говорили про рівень захворюваності. Говорили, що можливо, якщо в разі того, що ми зберемо сьогодні інформацію про рівень захворюваності на сьогодні, можливо, буде прийнято рішення про призупинення освітнього процесу. Але перед тим оперативно зібрали сьогодні інформацію про стан захворюваності дітей, то слід зазначити, що за повідомленнями керівників закладів освіти, більше 20% учнів відсутні у 13 закладах. І ми саме отримали письмове підтвердження цьому від керівників закладів, і на підставі цього письмового листа повідомлення від керівників закладів готуємо розпорядження про призупинення освітнього процесу у 13 школах з 29 січня по 1 лютого 2019 року. Хочу зазначити, що прийняттям такого рішення, при прийнятті такого рішення ми керувалися насамперед наказом Міністерства охорони здоров'я від 6 листопада 2015 року номер 732, згідно з яким затверджено порядок організації та проведення санітарно-протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню грипу та гострих респіраторних інфекцій. Це такі школи, як номер 3, 6, 17, 7, 19, 20, 22, 26, 27, 35, 56, 57, економічний ліцей номер 2, академія дитячої творчості. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує норму. За даними п'ятниці, на сьогоднішній ранок епідпоріг не перевищує 5% від установленого мінімуму по місту Миколаєву. За минулий тиждень захворіло 824 учні загальноосвітніх навчальних закладів. Тому сьогодні, по медичним даним, підстав для того, щоб оголошувати карантин, по школах взагалі по місту немає. Адміністрація освіти, вона може прийняти рішення таке, коли не відвідують школу більше 20% учнів, прийняти таке рішення і закрити ті школи на карантин. Просто є такий перебіг захворювання, коли діти легкого ступеню хворіють і батьки не звертаються за медичною допомогою. Ми говоримо про ті випадки, які зареєстровані у медичних працівників по захворюваності. 13 навчальних закладів закрили на карантин до кінця поточного тижня. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На кір захворіли 96 людей. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. На сьогоднішній ранок, на 9 годину ранку, ми маємо вже 96 захворівших на кір. Із цих 96 осіб, це 32 складають діти і 64 – це дорослі. Маємо спалах кору в другому інтернаті, який знаходиться в Корабельному районі, де захворіло 10 дітей від 7 до 17 років і 3 викладача цього закладу. Всі інші випадки – це поодинокі випадки, проводяться протиепідемічні заходи в закладах і освіти, і в тих колективах, де виникають захворювання. Проводиться вакцинація масова, 978 осіб уже щеплено, 221 дорослий. Вакциною забезпечені в достатній кількості, вакцина за бюджетні кошти. Сьогодні на вулиці Водопільні, 36, методом спрямованого вибуху демонтували димохідну трубу недіючої котельні. Роботи проведені підприємством ТОВ «Савик» на підставі дозволу Головного управління Держпраці Миколаївській області. Одна з причин знесення – труба створювала проблеми для авіації, зокрема на аеродромі у Кульбакиному, оскільки її висота – 100 метрів. Они по всему периметру или только внизу? Нет, внизу. Нет, вот, впереди только будет. Здесь чтобы она пропил, упала, скажем так, а вот здесь вот они будут находиться. Миколаївці.
Трьох поранених українських моряків, які нині в російському полоні, перевели з медчастини слідчого ізолятора «Матроска Тишина» до Лефортова. Про це нашим колегам з новин на першому розказав адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. Усьо з Лефортова Андрій Артеменко, Андрій Ейдер та Василь Сорока від суботи. Інформацію про їхнє переведення адвокатам підтвердили сьогодні, каже Полозов. Захисники намагаються дістати дозволи на побачення. На текущий момент у нас у адвокатов, у них адвокатов нет разрешения на допуск в СИЗО Лефортово. Следствие обещало нам подготовить это разрешение в течение суток. К сожалению, в СИЗО Лефортово есть сложности с организацией в проходе адвокатов для посещения заключенных. Но будем эти сложности пытаться преодолеть. Состояние здоровья на пятницу, когда адвокаты видели последний раз, состояние здоровья Василия Сороки есть серьезные проблемы с рукой. Всем им требуется независимое медицинское обследование. В текущий момент, пока мы не получили ответа от следствия и от медсанчасти СИЗО «Матроская тишина», мы считаем, что либо их надо переводить в военный госпиталь. На річці Інгулець у місті Снігурівка двоє дітлахів провалились під кригу. Врятувала малечу з води місцева жителька Таміла Чернюк. Восьмирічний Данило, його 10-річна сестра Ганна та двоюрідний брат Андрій грались спочатку на березі, а потім вийшли на лід. Дівчинка кинула шапку брата вперед, але коли той побіг за нею, крига під ним проломилась, і хлопчик опинився у крижаній воді. Злякавшись за меншого брата, Ганна стрибнула за ним, щоб допомогти вибратись Андрію. Крикнула бігти до ближчих будинків та кликати дорослих. Першою відреагувала Таміла Чернюк. Вони держалися за льод. І якщо б не я, ну, мальчик би довго ще не пробув, його вже тягнули, ну, наниз. Просто, наверное, може він вже, во-перше, що плавати може не міг, а во-вторых, що йому переохолодження. Першим з води визволили Данила, слідом Ганну. Діставши дітей з проламаної криги, жінка наказала їм повзти до берегу. Так само вчинила і сама. Ми прямо не могли йти, тому що одяг був важкий. Перевдягнули нас, потім поїхали до лікарні. Діти поступили в відділення в задовільному стані, трошки перелякані, але відповідали адекватно, правильно і сумнівались чи шкодували, що так сталося, що вони не зовсім правильно поступили, пішовши на річку. Зараз діти в задовільному стані, батько прийшов, забрали діток додому, у них все добре. Рятувальники вручили жінці подячний лист і висловили слова поваги за її вчинок. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!